партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». 16 вересня серед іменинників і телекомпанія ТВ4. 22 роки тому в ефір вийшли перші програми. Сьогодні їх чимало і, зокрема, «Тернопільська погода». Мене звати Саша. Я вчусь у 5-й школі. Я вам розповім прогноз погоди на 16 вересня. 16 вересня по області буде хмарно з проясненнями. Може обійтися без опадів. Вітер слабкий. Температура повітря вночі 6-11 градусів, вдень 16-21 градус. Я вітаю телеканал з іменинами. Добрий день, мене звати Дар'я Терненко, і я хочу зачитати прогноз погоди на 16 вересня. По місту 16 вересня буде безхмарно, з проясненнями, може обійтись без опадів. Вітер слабкий, температура повітря вночі 6-11 градусів, вдень 16-21 градус тепла. Вітаю телеканал ТВ4 з днем народження. Головна мета, яку ставить перед собою колектив телекомпанії ТВ4 – створення якісного телебачення. До цього долучайтесь і ви, зокрема, у тернопільській погоді. Зустрінемось! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.